Шановний пане президенте, шановні вищі посадовці силових відомств України, сьогодні День Конституції України, ми, дніпряни, вимушені звернутися до вас публічно, щоб Конституція України і закони України в Дніпрі нарешті почали діяти. Місто Дніпро перетворилося на резервацію, де правлять беззаконня і тотальна корупція, на чолі якої стоїть міський голова Борис Філатов та його підлеглі чиновники. Саме корупційна діяльність цих посадовців поставила місто Дніпро на межу техногенної катастрофи. Тому будь-яку мить проспект Дмитра Яворницького може перетворитися на братську могилу. Дніпро – це місто економічних та стратегічних можливостей для України. Проте воно перетворилося на місто рейдерства та беззаконня. За каденцію міського голови Бориса Філатова сумарний бюджет міста становить більше 64 мільярдів гривень. Ці кошти тотально грабуються за чітко видобуваною схемою міськради на проєктах капітальних ремонтів та реконструкції інфраструктури міста. Зокрема, щодо капремонту центрального мосту, слідчими прокуратури доведено привласнення коштів посадовцям у розмірі 29 мільйонів гривень. На будівництво метрополітену вже витрачено більше 1 мільярду гривень. А в результаті кожної миті можуть скластися як картовий будинок 41 житлових та 21 нежитлових будинків. Кожна сфера міського господарства в Дніпрі перетворилася на корупційні схеми вимивання коштів з міста, які професійно організовані під керівництвом міського голови Бориса Філатова.